Волонтери центру «Благо» розмальовують та пакують пряники-миколайчики. Так як святий Миколай робив добрі справи людям, так і тут. На честь нього виготовляються ці пряники, потім вони реалізовуються в храмах нашого міста, міста Полтави. І далі всі ці кошти витрачаються на подарунки у хворим дітям, у дитячих відділеннях. Це, зокрема, тубдиспансер, це 9-те відділення психлікарні, де лежать дітки, і діти онковідділення нашої міської лікарні дитячої, яка знаходиться в мікрорайоні Левада. Священник Миколай Довганич розповідає, діти отримають подарунки до Дня Святого Миколая. Самі пряники почали пекти 2 тижні тому. На цих фото процес випікання. Всього спекли майже 2000 штук. Половину з них виготовили 5 грудня, каже священник. Ми спекли близько 900 пряників і їх розвезли по храмах. Виявилось так, що їх наскільки швидко розкупили люди? З 11 ранку до 8 вечора розмальовували минулого разу. Я до цього долучилася, щоб допомогти діткам, щоб у них були подарунки на це свято. Основна мета – це об'єднання волонтерів і об'єднання людей, які купляють ці пряники, які вносять свою пожертву в добру справу. Інна Довганич каже, пряники виготовляють близько 25 волонтерів. Одна з них – Лариса Хмурчик. Сейчас пост, и поэтому одним из моментов важных для нас было, чтобы пряники действительно были постными, чтобы прихожане храмов могли их покупать и спокойно кушать. А пряники выпекаются из обычных продуктов. Это мед, это мука, сахар, какао и специи. Пряники выпекалися у просфорні нашої єпархії, так як вдома такий обсяг пряників дуже тяжко виготовити, а там є всі можливості для того, щоб зібралося багато людей і можна було за короткий час зробити велику партію печива. Священник Миколай Довганич розповів, до 15 грудня волонтери передадуть пряники Вознесенській та Андріївській церквам, також храмам Різдва Пресвятої Богородиці та Іоанна Воїна, Свято-Макарівському кафедральному собору та Хрестовоздвиженському й Горбанівському монастирям. Ольга Гриненко, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».